Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». На Тернопільщині стартував сезон табірного відпочинку. Відтак, в області діятиме понад 2000 дитячих таборів, серед яких пришкільні та мовні табори, працюватимуть також стаціонарні заклади відпочинку. Хто зможе безкоштовно оздоровитися і чи безпечно відпочивати в обласних таборах, дізнаємося сьогодні у нашій програмі. Відрекомендую гостей нашої студії. Поруч зі мною Ігор Чорний, начальник управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації, та Петро Гичка, начальник відділу нагляду агропромислового комплексу та соціально-культурної сфери управління Держпраці в Тернопільській області. Доброго вечора. Отож, власне, скільки закладів стаціонарного відпочинку дітей працюватимуть цьогоріч у Тернопільській області? Саме на стаціонарний відпочинок акцентуємо увагу сьогодні в нашій програмі, тому що там діти перебуватимуть так до 21 дня і цілодобово, тому особлива увага саме до таких закладів. Скільки їх? Якщо взяти, у нас на території області є 13 дитячих закладів оздоровлення відпочинку, які якраз саме позаміських стаціонарних. Але сталося так, що із 2015 року в нас функціонують лише 10. Три заклади перестали функціонувати у зв'язку з недобором дітей там певними моментами. І в нас є всіх 10, але цього року розпочне свою роботу 9 з 10. Тому вже частина розпочала. Я прошу режисера показати на карті. У нас є карта Тернопільської області, де власне зображені ці табори. Чому 9, а не 10? Тому що в нас є один дитячий оздоровчий заклад Дивосвіт в Шумському районі, де ми бачимо зараз його на карті. Крайня північна точка нашої області. І в Шумському районі заклад, коли перейшов у комунальну власність, наприкінці минулого року розпочали капітальний ремонт даного оздоровчого закладу. І загалом по десь і державні кошти, і кошти з районного бюджету співфінансування, де планується протягом 2018-2020 років вкласти в даний заклад близько від 22 до 24 мільйонів гривень. Якщо це все збудеться, те, що заплановано зробити в даному закладі, це буде, напевно, найкращий оздоровчий заклад в нас в області. І там тривають ремонтні роботи. У зв'язку з тим він цього року не функціонуватиме. Власне, чи можемо назвати ці 9? Ми бачили на карті, що більшість зосереджені на півдні області, десь біля річок. Які найпопулярніші і чи можемо ми назвати, які державні, які приватні і які переважають? Звичайно, що можемо назвати їх. Якщо взяти наших популярних, популярність визначаємо по тому, скільки заклад приймає дітей в зміну і чи всі зміни заповнені. Тому що протягом літа дитячий оздоровчий заклад може прийняти 4 зміни повноцінних на 21 день. І в нас, якщо взяти по заповненості, переважно 3 заклади проводять 4 зміни. Це дитячий оздоровчий заклад «Ромашка», село Нирків Заліщицького району, є комунальним закладом, перебуває у комунальній власності з Заліщицької районної ради. Оздоровчий заклад «Лісовий», село Скоморохи Бучицького району. Заклад є в приватній власності. І оздоровчий заклад «Збруч», СМТ «Скала Подільська» Борщівського району. Крім того, є наповненість в оздоровчих закладах «Лісова пісня» місто Борщів. Лісовий функціонуватиме «Лісовий дзвіночок» в селі Скоморохи Бучицького району. Також будуть працювати цього року такі заклади, як «Барвінок», це село Манюки Зборівського району. До речі, там також плануються 4 зміни цього року, якщо все буде добре. І 2 заклади у Лановецькому районі, це «Лісова казка», село Борщівка. Заклад також перебуває у комунальній власності. І в Зборівському районі оздоровчий заклад «Чорний ліс». Сокіл в Чорному лісі. Скільки дітей плануєте оздоровити цьогоріч і як ця цифра змінюється з кожним роком? Чи залежить вона від суми, яку виділили на оздоровлення? Якщо загалом взяти, скільки ми плануємо охопити оздоровлення та відпочинком, а це відпочинок, це знову ж таки, крім стаціонарних заміських, це будуть пришкільні табори, це будуть мовні табори, це будуть оздоровчі заклади, верніше такі відпочинкові табори при церквах, канікули з Богом. Крім того, організовуються такі десь приватні відпочинкові для дітей, щоб діти могли, батьки десь кудись дітей подіти на 14 днів, де займаються також десь тематично профільні. І також у нас будуть наметові табори, ми організовуємо спільно з громадськими організаціями. Так от, якраз оцими всіма формами відпочинку плануємо охопити оздоровлення та відпочинку близько 60 тисяч дітей, що становить 50% від загальної кількості дітей шкільного віку. Якщо брати суто стаціонарні заміські оздоровчі заклади, то в нас протягом року цього стаціонарних заміських планує, що побуває близько від 4 до 4,5 тисяч дітей, хоча це не 100% буде заповненість, тому що наші оздоровчі заклади можуть прийняти до 6 тисяч дітей за літо.
Тобто не вистачило грошей для того, щоб стаціонарних закладах оздоровити дітей. Я так розумію, що в першу чергу це пільгові категорії діток, які поїдуть на відпочинок в табори. Чи з кожним роком ці пільгові категорії змінюються, збільшуються, зменшується їхній перелік? Що додалися? Згідно нового закону, десь додалася ще частина пільгових категорій. Ну, якщо в нас брати загальну кількість дітей, які підлягають оздоровленню, це 120 554 дитини. Це шкільний вік від 7-17 років включно, які мають право на оздоровлений відпочинок. З них до пільгових категорій належить біля 62 410 дітей, які мають право на безкоштовний відпочинок. Звичайно, що ми за кошти обласного бюджету чи там за кошти місцевих бюджетів і державного ми не можемо закупити таку кількість, щоб абсолютно безкоштовно оздоровити цих всіх дітей. От за кошти обласного бюджету ми закупили 1100 путівок через тендерні процедури. Ну, крім того, є ще місцеві бюджети, бюджети ОТГ, бюджети районів, бюджети міст обласного значення. От. І якраз оці, кажу, переважно пільгові категорії, діти поїдуть в наші оздоровчі заклади, це якраз за місцеві кошти місцевих бюджетів. Ну, є десь плюс, що наші оздоровчі заклади виграють тендера, і до нас приїжджають діти, оздоровлюються з Полтавської області, приїжджають з Київської області. Бо в нас найдешевше, ми потім розповімо про вартість. Так, найдешевших. А щодо пільгових категорій, ви ще запитали, перепрошую. Які нові? Так. В нас були такі категорії, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти, що перебувають на диспансерному обліку, діти-учасники антитерористичної операції, діти внутрішньо переміщених осіб, талановиті та обдаровані діти, але цього року ще додалися до нас, вийшов минулого року вони ще закон, і цього року ми вже їх включили в свій порядок направлення. Це діти батьків загиблих журналістів? Та, ну, це було і минулого року, але цього року також ще, ну, діти були також діти, батьки, які загинули під час службових обов'язків. От, а цього року додалися такі категорії, як діти, рідні діти батьків, які є вихователями в будинках сімейного типу, от, прийомних сім'ях, то, ну, також зараз тепер і рідні діти колись не мали права, лише ті статусні, а тепер рідні діти цих батьків-вихователів також мають право на оздоровлення. От, а також діти, чиї батьки мають першу форму інвалідності. Ну, ми зараз продовжимо розмову і надамо слово вам, пане Петре, з точки зору безпеки в стаціонарних таборах. Але я хочу, щоб ми подивилися відеоматеріал, тому що саме сьогодні 53 дитини пільгових категорій поїхали на відпочинок в оздоровчий заклад Барвінок, що в Зборівському районі. Давайте подивимося, як їх проведжали їхні батьки. Надія Поляк з Бережан проводжає до табору двох синів Артема та Станіслава. Цей табір Барвінок в Зборівському районі, ми їдемо перший раз. Ну, діти все одно в захваті їдуть. Не знаю, як, з яким настроєм повернуться, але їдуть веселі. Ми за путівку нічого не заплатили. Діти в нас мало забезпечені, і старший син в мене відмінник. І по цих даних вони так безкоштовно їдуть. Син Надії Поляк Артем розповів. Мені в таборах подобаються екскурсії, харчування, заходжу багато друзів. Молодший брат Станіслав продовжує. Хочу зустріти нових друзів, ну, як правило, поплавати ще й в басейні. Басейн моє улюблене. Хочу подивитися, які там кімнати. Михайло Старко, директор Бережанської обласної школи-інтернату з поглибленим вивченням трудових дисциплін, відправляє до Барвінку трьох своїх вихованців. Наші дітки перший раз їдуть в той табір, але попередньо перед тим я мав можливість познайомитися з табором, з умовами проживання, перебування дітей. Я залишився дуже задоволений і приємно вражений, що в сьогоднішній такий складний час вони мають можливість так якісно подати послуги. Найстарший семикласник Василь Болюх розповів, як готувався до поїздки. Я собі дав трохи одягу, ще навушники, щоб слухати трохи розмовцику. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей пільгових категорій в 5 закладах області, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. Ще одне питання, пане Ігоре, до вас. Ми почули, 1100 дітей мають оздоровити в стаціонарних закладах таборування нашої області, але ми говорили про 62 тисячі дітей пільгових категорій. Тобто, де 1000, де 62. Як, хто обирає, які діти потраплять до тих, хто оздоровиться? Це лише там оце 1100, це за кошти обласного бюджету. Але в нас ще є більше коштів з місцевих бюджетів.
знову ж таки, батьки, коли приходять, пишуть заяви, вони мають право, ну, там, знаєш, місцеві адміністрації районі чи там ОТГ, вони також закупляють путівки. Десь частково в нашій області є такі, що закупляють за межами нашої області для своїх дітей, от, там, чи в громаді діти, чи в районі, не також направляють дітей пільгових категорій. Ну, крім все того, одно, тобто... Ну, так, не така звичайна кількість. Крім того, в нас є за державний бюджет, ми оздоровлюємо дітей в дитячих закладах «Артек» і «Молдагвардія», які працюють протягом року. Там не лише там 3-4 змін, там 12 змін. От, починається там в лютому місяці і до грудня місяця. Але, знову ж таки, оці 62 тисячі, що я вам казав, це десь буде, частково буде багато в цих мовних таборах, пришкільних, з денним перебуванням. Так, ну все. Але ж від кого та залежить, хто отримує цю путівку на 21 батьки, день? Ну, є ж певна градація, коли батьки дитини належать до пільгової категорії, вони йдуть в органи місцевого самоврядування, там, чи місто обласного значення, в структурні підрозділи з питань сім'ї та молоді, що є в районних адміністраціях, чи там в ОТГ, чи в містах обласного значення, і пишуть заяву. Звичайно, перша, є ж, спочатку перевага надається дітям, які мають категорійність. Перша група – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Потім йдуть малозабезпечені. Діти загиблих учасників АТО або діти взагалі учасників терористичної операції. Але для них, крім того, ми ще з ініціативи нашого голови Степана Барни, діти їдуть на відпочинок за кордон. Ну, але це суто діти загиблих учасників АТО або діти учасників АТО. Там інші категорії ми направляємо. От. І спочатку потрібно дивитися на категорійність, а потім вже, коли категорії там однакові, хто перше написав заяву, ну, черговості, бо люди мали право писати заяву з 1 січня 2019 року, щоб оздоровлювати дітей. Зрозуміло. Власне, про безпеку. Знаємо, що розпорядженням голови ОДА було створено робочу групу з питань оздоровлення та відпочинку дітей. Хто війшов до її складу і яким колективом ви обстежували? Чи все готово до відкриття табірного сезону і чи, в принципі, безпечно відпочивати діткам? Звичайно, головою адміністрації було видано розпорядження, створено робочу групу. В робочу групу вийшли представники обласної адміністрації, управління молоді, війшли представники управління освіти, управління охорони здоров'я, а також представники Держпродспоживспілки, Державної служби надзвичайних ситуацій, і також я, як представник управління Держпраці з питань охорони праці. Чи обстежили ви всі табори, 9, які запрацювали? Ми практично всі 10. Даже Дивосвіт, який буде цей рік в ремонті, ми обстежили, тому що там же все-таки працюють люди, і там же ж проводяться роботи досить складні. Ми обстежили всі табори, комісійно об'їхали. Що хочу сказати, на час об'їзду, звичайно, готовність таборів ще не була 100%. Тому що ми це було об'їхали 15 травня. 13-15. Так, три дні ми об'їжджали табори. Ми практично ще табори не були готові. На сьогоднішній день 7 таборів мої інспектори відділу управління Держпраці ще позапланово перевірили стан охорони праці відповідно до готовності. Крім того, під час об'їзду комісійно, що ми побачили? Ми побачили роботу, готовність. Якщо взяти з південних областей, Борщівська лісова пісня, зроблено ряд капітальних ремонтів, роботів. Відповідно до охорони праці, як такої, проводився ремонт пожежної безпеки, проводиться ремонт обладнання, але є багато роботи якої. Заміри, ті самі ізоляції опори, навчання посадових осіб, навчання працівників, зайняті на роботах підвищеної безпеки не було проведено. Не забезпечено доступ, тобто не закриті на замок електрощитові, розподільчі щити, щоб не уможливити доступ дітей чи попадання дітей до струмоведучих частин. Якщо об'їхати далі по таборах, ми основну увагу комісійну, я особисто звертав на стан спортивних споруд, спортивних знарядів, які будуть використовуватися для дітей. Тому що, як би ми не хотіли, велика кількість травм іменно на літній період припадає, діти травмуються спортивними знарядами. Мається на увазі падіння воріт, падіння тих ж самих турніків, брусів, інших спортивних споруд. І тому я завжди, і я наголошую своїм інспекторам при проведенні перевірки, перевірити стан. Просто не подивитися, що є акт
і протокол технічного огляду спортивних споруд комісією того чи іншого заходу, а дійсно фактичний стан. Як для прикладу, як ми вже казали, комунальний заход «Ромашка» в минулому році, коли ми перевірили ці споруди для дітей, тобто вертушки, гойдалки, ну, вони були непридатні для подальшої експлуатації, і директор табора врахувала, тут же було дано розпорядження і демонтовано на це місце, на сьогоднішній день поставлені нові ті чи інші атракціони, де діти можуть безтравматично гратися, відпочивати. І також ми велику увагу звертаємо, як я вже сказав, на електробезпеку. Електробезпека – це досить серйозне питання. Якщо взяти по сьогоднішній час, по тих ситуаційних погодах, що є, треба було звертати увагу, і ми звертаємо увагу на дерева, які в таборах. Тобто, щоб, не дай Бог, не було падіння, не було травмування. Тому що наша основна задача всіх наших комісійних – забезпечити життя і здоров'я, в першу чергу, дітей. Чи надали ви приписи певним керівникам комісійно, певних закладів? Комісійно ми тільки давали рекомендації. Після кожного табору, роботи табору, ми збиралася комісія, сідали адміністрації, керівники, ми вказували на недоліки, які були на час, і пропонували, що не вимагалося великих матеріальних затрат усунути, а що, де були потрібні великі матеріальні затрати, звертатися до управління молоді, до місцевих органів самоврядування для того, щоб виділити кошти на то чи інше усунення порушень. Тобто дозвіл на запуск роботи надали всім? Ну, ми не дали ще всім дозвіл. Тому що заклади, вони, як, їм дали рекомендації, що необхідно усунути. Якщо оздоровчий заклад цих всіх рекомендацій не виконає, хоча б, ну, там, самі такі безпечні не виконає умови, для перебування дітей вони не отримують дозвіл на відкриття, і зміни би не заїхали. Тобто зараз заїхали діти туди, де є вже дозвіл на відкриття, ну і ще от зараз Бруч з СМТ Скала-Подільська заїдуть діти, найближчим часом 9 числа він також має дозвіл на відкриття. Бо оздоровчий заклад має отримати дозвіл на відкриття від комісії не менше, ніж за 5 днів до заїзду. А в решта закладах планується там вже після 15 числа, то ті ще не мають. Вони ще не отримали. Навіть якщо взяти в тих самих Борщівці, комунальний заклад Борщівці, лісова каска, то на час роботи комісії практично він ще був готовий на 20% до заїзду. Тому що там новий керівник прийшов, і ми звернули, надали рекомендації, порекомендували, на що в першу чергу звернути увагу, зробити. Ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що керівник цього закладу віднісся з розумінням, консультується постійно, телефонує. То з 9 скільки вже готові до роботи і отримали дозвіл? 5. Там у нас сьогодні 5. Якщо ми говоримо про заходи пожежної безпеки та там, де є доступ до водойм, чи там також все добре з безпекою, протипожежна безпека і також ще є рятувальники? До кого питання? Ну, давайте я дам вам відповідь. Вся біда в тому, що лише цей заклад, що не буде працювати в цьому році, це Дивосвіт. То в них в штаті був рятувальник, там було все. І вони відпочивали, але вони не будуть. Інші заклади, якщо взяти ту ж саму лісову каску в селі Борщівка Лановецького району, на сьогоднішній день вони ще не визначилися про використання або відпочинку дітей на водоймі. Тобто на водоймі діти так не просто так відпочивати, це потрібно оглянути водойму, водолази мусять оглянути і дно, і небезпечні місця, і вставити буйки, обмеження, і той самий вхід в воду, вихід. Це питання досить серйозні, аж потім вже лише можна тоді вихователів навчити, тих самих рятівників, які будуть дивитися за дітьми. Адже дитина, коли дітей багато, якщо не буде професійно підготовлена людина, вона може не побачити, коли людина топиться. Виявляється, що коли дитина топиться, рідко, коли навіть батько, який стоїть рядом, бачить це. Тому що подумати, що грається, так? Так, в той момент дитина не подає ніяких звуків, бо в кожен момент вона хапає повітря, і вона не може крикнути. Вона вже останнє може. І тому лише професійний рятувальник, я от, читаючи літературу, бачу, що вони описують, що вони
професійно, якщо дивляться, вони зразу кидаються на допомогу, щоб спасти ту чи іншу дитину на водоймі. І пожежна безпека, чи є певні... Є певні зауваження по пожежній безпеці. Був представник Державної служби надзвичайних ситуацій з нами об'їзди робив. По чому вони зробили зауваження? Робили зауваження по обробці дерев'яних конструкцій протипожежними засобами. Тобто вони засобами. Не здійснені були? Не здійснені. На той час на стан об'їзду не було здійснено. На колокомісії. Зараз вже багато в місцях, багатьох місцях з'єднання, електричні з'єднання провідників не виконано відповідно до вимог, тобто там треба було, щоб на конечників було кольцяння, а в основному на скрутку. Дуже часто пожежники бачили, що цю ж саму електропроводку різних металів з'єднували в один жгут, що приводить до подальшого травм. Може, загорання це дуже швидко робиться. Далі, що не проведено, замір опору, ізоляція опору, заземлення, що теж небезпечно. Не укомплектовані ще були всі щити необхідними, пожежні щити необхідними засобами. Але до початку роботи, це ж я кажу, ми об'їжджали вже більше як 2 тижні тому, тож практично 3 тижні тому ми об'їхали. Тобто ваші зауваження вже могли усунути. Дав дозвіл на відкриття, значить. Все-таки відповідальність за дітей в цей період, коли вони перебувають в таборі, за ким? Це керівника, чергу, може є страхівка? Першу чергу, страхівка – це само собою. Коли діти заїжджають тільки в оздоровчий заклад, керівник просто зобов'язаний їх всіх застрахувати. Тому що є різні випадки, де діти, когось апендицит схопить, когось ще щось там, хтось десь грали в футбол, там, ногу зламали, тріщини, всяке буває. Чи на операцію дитину відвезти, і керівник просто зобов'язаний застрахувати дітей. І дітей страхується, тому що страхова компанія потім відшкодовує кошти. І керівники вже навчені, бо тому що якщо не застрахує, то потім потрібно це все проплачувати самому. От. І це вже кажу, там страхівка не так вже багато коштує, розумієте, але це. І вони їх дітей страхують само собою. Але ще повну відповідальність за життя і здоров'я дітей в таборі несе керівник оздоровчого закладу. Тому він підбирає таку вже собі команду лікарів, медсестер, поварів, вихователів, яких він має бути на 100% впевнений, тому що, знову ж таки, десь не догледять вихователі дитину, а відповідальність буде безпосередньо на ньому. От. Через те, кажу, вже керівники у нас досвідчені, от тільки в Ланівцях недавно у нас помінявся директор, став молодий. От. І через те, вони, кажу, коли підбирають, вони в першу чергу звертають увагу на те, щоб з ними, з його вихователями, з його поварами діти були у безпеці. Бо це безпосередня відповідальність керівника оздоровчого закладу, що дитина на час зміни повністю йому відповідальність. Якщо є перевірка до початку роботи табору, чи може комісія, так чи люди відповідальні, приїхати під час і коли не очікують, подивитися, що діти їдять, чи кошти державні витрачаються? Ми минулого року так їхали, і цього року плануємо. Якщо до початку оздоровчого сезону ми попереджаємо, що приїдемо, подивимося, то вже під час оздоровчого сезону їдемо не без попереджень, особливо Держпродспоживслужба. Там колись у нас був захист прав споживачів, санстанції були різні, зараз це все об'єднує в одну. От. І відбувається десь зважування їжі, скільки чи відповідає тим калоріям, бо тому що знову ж таки всі затверджують своє меню перед тим, як розпочати оздоровчий сезон, Держпродспоживслужба затверджує. Чи воно відповідає тому, що затвердили, це звичайно, що перевіряється. Власне, поговоримо ще про ціни. Я хочу, щоб нам показали відеоінформацію, скільки вартує відпочинок дітей в таборах Тернопільщини. Ми бачимо, що різні ціни коливаються від 240 до 380 гривень за день. Це найнижчі ціни в Україні, правильно? Пане Ігоре, у нас і Чернівці також. Бачимо, що ціни підросли порівняно з минулим роком, з чим це найбільше пов'язано. І взагалі, скільки держава, скільки область витратила на оздоровлення дітей? Якщо взяти ціни, чому підросли, по-перше, зросла мінімальна зарплата. Всі отримують зарплату у оздоровчому закладі, відповідно, зросли податки. Зросла вартість електроенергії. І, само собою, зросли ціни на продукти. І через те ціни в загальному потівка зросла десь на 20% порівняно із минулим роком. От. Хочу сказати ще щодо, це на рахунок вартості. А загалом з обласного бюджету виділено
У нас 7 мільйонів 388 тисяч на узровень саме дітей пільгових категорій. Ця цифра більша, ніж минулого року? Так, звичайно. Вона від чого? 15. Залежить від планування обласного бюджету, так? Так. Місцева рада, громада, наскільки може долучитися? Скільки має можливість? От, наприклад, у нас Байковецька громада виділила 1 мільйон гривень. А є там в середньому район, Монастирський район, лише 50 тисяч гривень. Але вони виділяють виключно на своїх дітей? Так, так. Власне, на всіх області. Окрім держави, про дітей, серед чиї батьки загинули в зоні операції об'єднаних сил, піклуються також волонтери. Сьогодні 15 дітей також поїхали до Затоки Одеської області. Давайте подивимося, як проведжали їх. Загальна кількість дітей на сьогодення 3000 дітей здоровили. Наша волонтерська організація «Схід та захід дітей назавжди» разом з мером Тернополя ми починали і так далі в строю. Вже 3000 дітей. Цього року це третя поїздка на море, виїзд. Там вже є дітки в Затоки, розумієте, 50 дітей з Баразький коліс з військово-патріотичним вихованням. Вадим Ластовицький, керівник. І вони чекають. Сьогодні прибуває Неоплан, їх там зустрічають, ті пересаджаються завтра зранку. Ті попередні вертаються з Бараш, а ці дітки лишаються на 10 діб відпочити. Плани такі, до жовтня місяця підняли собі планку до 2,5 тисяч дітей здоровити цього літа. Тобто це буде море, десь буде заїздів 12-13, Карпати, Буковель буде 2 заїзди, і Славське 3 заїзди буде. Діти наше майбутнє, тим більше ви знаєте, тут дуже, тут 80% дітей-сиріт, ті, що дійсно лишилися без батьків, без статусів, ті, що загинули на сході України. От, це дуже тяжко мені це питання говорити, але я мушу тут тримати в себе той стержень, розуміти, показувати, що ми сильні духом, що ми про них не забули, про їхніх батьків, про їхніх рідних, а тим більше про їхніх дітей. Першочергово це загиблі, ті, що в 2014-15 році їхні батьки віддали саме найсильніше це своє життя, розумієте. Потім йдуть полонені, покалічені, ті, що пішли Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, Іловайськ, Дебальцево, Саур-Могилу. Це першочергово. Потім йдуть діти-сироти, діти многодітні. Тут є сім'я, навіть батько в них має 12 діточок. Розумієте, Тернополь. Вони перше ділять заїсти, три маленькі кнопочки, їдуть на відпочинок. Потім решту, розумієте. Тобі шукаємо такі многодітні сім'ї, такі сім'ї, де дійсно де є опікуни, є, котрі неспроможні, щоб їхня дитинка поїхала на відпочинок. Наводимо контакти. Це кропотлива, дуже кропотлива робота. Пане Ігорю, чи є співпраця з волонтерами, які також піклуються про діток і їхнє оздоровлення, хоча б навіть в тій ситуації, щоб двічі одні ті самі дітки не їздили на відпочинок, так, а більше дітей оздоровити? Ми дуже співпрацюємо із Христиною Фіцицею, з логістичним центром. От, в чому ще йде співпраця з волонтерами? Ми десь запрошуємо дітей із Донецької, Луганської області, які приїжджають до нас кожного року. Ми близько 100 дітей саме з тих областей нас оздоровлюємо. Але щоб вони не просто там оздоровилися, а вони з нашими дітьми, десь навіть них знайомство, дружба нав'язується. Стараємося знову ж таки дітей поранених, але кажу, у нас найактивніше йде співпраця із Христиною Фіцицею і логістичним центром. Ну, власне, ви кажете, що будете впродовж терміну оздоровлення приїжджати і дивитися, чи все в нормі. Так, ми будемо приїжджати і дивитися, тому що, напевно, життя і здоров'я дітей – це саме головне. І це наш прямий обов'язок. Ну, власне, отож, будемо бажати діткам гарного відпочинку, і щоб наступного року з 62 тисяч пільгових категорій якомога більше діток могли оздоровитися в наших таборах. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Ці ж порі. Кажу вам до побачення і на все добре.